Привіт усім! Я Лісен, яка розмовляє українською. Щороку у інтернеті з'являються нові популярні слова та вислови. От і нещодавно китайці познайомилися з новим таким висловом. Шестерні долі починають обертатися. Запитайте, що це означає? Це можна розуміти як момент, коли доля переписується, або як переломний момент, який здатен вплинути на усе подальше життя. Тож, за яких обставин використовують це вислів? Наприклад, у цій ситуації можна сказати, що шестерні долі почали обертатися, і кошеня врятували кмітливі учні. Є ще багато моментів, коли шестерні долі почали обертатися, які були зафіксовані китайськими інтернет-користувачами. Давайте разом подивимося. Життя та смерті, коли шестерні долі починають обертатися, завжди з'являються самовіддані люди, що готові безколисливо прийти на допомогу. А чи були ви колись свідками випадків, коли починали обертатися шестерні долі? Пишіть про це у коментарях під відео.